просто, як це в матері, в якої діти пішли добровольцям на війну забрати землю. Не знаю, де таке може бути. Жителі села Лідово Рівненського району ніяк не можуть поділити землю. Близько 150 років родина Латутів хазяйнують на цій земельній ділянці. Збудували тут будинок і сарай, облаштували город та криницю. Коли ж латути вирішили приватизувати прибудинкову територію, дізнались від землепорядника, що ділянка, на якій вони працювали протягом десятків років, належить їхнім сусідам – Ахіяровим. Рішила знову ж приватизувати землю, так як її треба приватизувати. Приїхав землеупорядник Симонець Віктор Петрович і від забора до забора поміряв. І дзвонить мені і каже, що у вас є накладка, сусіди влізли в вашу землю. Я пішла до сусідів і кажу їм, що давайте, щоб ми не судилися, зробите документи наново, папери переробите. Ну і мені ж прийдеться наново переробити, вони не схотіли. Жінка стверджує, поки вона їздила розбиратися із документами, сусіди викликали землепорядника, поставили кілочки та сказали, що територія тепер їхня. Пані Ніну це дуже обурило, вона розповідає. Окрім того, що вони хочуть зсунути межі на понад 6 метрів, відповідно до документів їм ще й доведеться зносити сарай, який збудували ще їхні предки. Мені землемір каже, що геть і половину вашого сарая. Ну як же ж половину мого сарая може бути в них приватизації, коли воно стоїть на мому ж, не на їхньому, а на мому дворі. Воно ж не може бути так. І 150 років там хата стояла, де сарай. То 150 років було наше, а тепер стало чуже. Сусіди ж стверджують, що приватизували територію абсолютно законно, згідно з усіма нормами та вимогами. А згоду на приватизацію дала мати Наталії Лутати Світлана. Папери в нас зроблені від 13-го року приватизація. Власники від самого першого власника, ще від якогось там 50-го року. У нас земля тут. Всі папери в нас в порядку, оглядали землепорядники всі, в нас все нормально з паперами. Все підписувалось, наші землепорядники вели цю справу, ми тут на цьому ж місці були, нотаріусом все завірено, все було так, як чинно. Але, зі слів пані Наталії, її мати ніяк не могла підписати ті документи, адже вона померла за 2 роки до того, як її сусіди почали приватизацію. То жінка звернулася до сільської ради, аби там їй допомогли із вирішенням цього непорозуміння. Ну, винесуть його на сесію, а далі я не знаю, що буде. Далі буде суд, напевно, я не знаю. Землепорядник з Довбицької сільської ради Валерій Богатько пояснює, у сусідів Латутів Ахіярових був старий державний акт на право власності на земельну ділянку, створений ще до 2002 року. На його основі Любов Ахіярова і зробила відновлення своїх меж. Ахіярова Любов Іванівна, оце її земельні ділянки, вони були зроблені згідно старого державного акту, який був виготовлений на земельну ділянку ще до 2002 року. Після того було зроблено відновлення, встановлення меж земельної ділянки. І, можливо, було зареєстровано не зовсім коректно. Якщо не дійдуть згоди сусіди, щоб перереєструвати земельні ділянки, потрібно звертатися в суд, тільки в суді можна вирішити буде це питання. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.